З різних областей України надходить загрозлива інформація про епідемію грипу. Є новини і про смертельні випадки. Чи справді ситуація настільки серйозна і загрозлива? Про це спілкуємося із гостею нашої студії, сімейною лікаркою приватної медичної практики Оленою Кондратенко. Отже, мої вітання. Доброго дня. Епідемія. Чи є вона взагалі на теренах Дніпропетровщини чи обласного центру принаймні? Наразі в Україні немає епідемії, перевищено епідемічний поріг всього у 4 областях – це Одеська, Чернігівська, Житомирська та Сумська. Дніпропетровська область досі не перетнула епідемічного порогу. На другий тиждень навіть знизилась захворюваність і серед дітей, і серед дорослих на грип та ГРВІ. Це в першу чергу пов'язано з тим, що канікули, мабуть, новорічні свята, і зараз знову почалася школа. Так, почалася школа, у нас ще немає даних того тижня минулого, тому слід очікувати підвищення захворюваності, але досі епідемічного порогу ми не перетнули, на щастя. Мабуть, останніх років 15, як з'явилися ці різні штами, почалася і така інформаційна війна щодо вакцин. Щось добре, якась не дуже добре. Отже, давайте поговоримо про те, які вакцини рятують від хвороби, чи є взагалі такі. Або ті вакцини, які, навіть якщо захворів, не дають ускладнення. Дивіться, штами були завжди. Просто ми не завжди мали, вміли їх винайти, виділити та сказати, ви хворі на грип А або на грип Б. Зараз навіть грип А, він типується А1Н1, А1Н3. І від типу штама залежить важкість перебігу. Вакцини, вони захищають від ускладнень. Жодна вакцина не дає 100% гарантії, що людина не захворіє. А досі ми змогли побороти тільки натуральну віспу вакцинацію, але це був довгий шлях, і він був по всьому миру. З грипом, яку б ми вакцину не винайшли, нам навряд чи вдасться побороти його назавжди, як віспу. Бо він мутує кожного року. Кожного року провідні інститути, які виробляють вакцини, вони роблять прогнози, які штами ми очікуємо. Зазвичай було 3 штами. Європа того року перейшла на 4 штамові вакцини, цього року к нам завезли 4 штамову вакцину. Вона дає більше захисту. Ми влучаємо не в 3 штами, а в 4. Дуже важливе розуміння. Кому не можна робити вакцинацію? Є така категорія людей, яким це заборонено? Наразі європейські та американські рекомендації, вони дуже такі м'які. Зазвичай не роблять людям з онкопатологією під час хіміотерапії, людям, які знаходяться на імуносупресивній терапії, та людям з активною фазою ВІЧ. А всі інші їм показане і їм бажано робити вакцинацію. Щодо вагітних? Вагітні повинні бути вакциновані в першу чергу. Вони відносяться як і діти до 5 років, і люди старші за 65 років. Вони відносяться до групи ризику, яка має найвищий відсоток летальності, якщо хворіє грипом. Тому вагітних не просто необхідно, їх от конче. Якщо у вас є 5 людей, ви не знаєте, куди витратити гроші, вакцинуйте вагітну. Добре, давайте поговоримо про летальні випадки. Вже і в грудні на теренах України були зафіксовані, вже і вже в січні ми маємо, в тому числі, і дітей. Отже, як уберегтися від цього? Вакцинація. Найперше, це вакцинація. По-друге, треба розуміти, що чим більше людей, тим більше ви наражаєтесь на небезпеку зараження. Тому, якщо вже конче необхідно піти з дитиною або з людиною похилого віку в людні місця, то ви повинні притримуватися правил гігієни особистої, тобто не торкатися руками обличчя. Якщо хтось чхає, відійдіть від нього подалі. Раніше радили мазати нос оксаліновою мазю. Зараз думки лорів, вони дуже різні, а міжнародні рекомендації цього не радять, навіть кажуть, що це не гірше. Миття рук, не обробка дезінфекторами, які всі полюбляють носити у флакончиках. Зайдіть в вбиральню, вимийте руки з милом. Промийте носа сольовим розчином, вони стоять копійки, хай буде у вас в руках. Ну і
по можливості уникайте скупчень людей. Провітруйте, якщо це офіс, школа, садочок, провітруйте кожну годину. Відкривайте вікна і провітруйте. Ви вже трошки торкнулися різновидів грипу минулих років і 2019-й. Давайте зупинимося більш детально саме на цьому році. В цьому році із 10 людей, які в мене захворіли, робили тест на грип, я кажу про своїх пацієнтів, у 5 був грип А. По даним лабораторних центрів, домінує грип А, він майже у всіх висівається, А1Н3. А1Н1 – це залежить від міста по Україні, дуже, але зараз грип А. Він важче, ніж грип Б, і дає більш ускладнень саме легеневих пневмонії. Давайте поговоримо про симптоматику і перші кроки, якщо вже людина захворіла і відчуває, що це не звичайна простуда, а саме грип. Перш за все, грип відрізняється тим, що це раптовий початок. Ну, от немає такої продроми, як ми кажемо, коли людина хоче спати, там слабкість. Те, що характерно для ГРВІ. При грипі раптово підвищується температура, біль у м'язах, дуже характерний, біль в очах, нежить, якщо з'являється, то на другий-третій день з грипом А дуже часто починається з сухого надсадного кашлю. Слабкість, може бути нудота, біль у животі. Але перше, на що треба звернути увагу, це температура, яка дуже погано збивається. І температура зазвичай вища 39. Що потрібно робити, якщо так сталося, в хаті є вже такий хворий, 39 плюс? Зараз я скажу фразу, яка вже набридла, мабуть, всім за останні 2 роки, треба мати свого лікаря. Сімейний, педіатр, терапевт, це не важно, це повинен бути лікар, з яким ви можете бути на зв'язку. Тобто цей лікар знає родину, знає людину, дитину, і є діти, які хворіють з 39 навіть звичайними ГРВІ. Треба порадити з лікарем. Зараз не модно ходити на визови на дом, лікарі намагаються привчити хворих йти до них. Найкраще зателефонувати лікарю і сказати отак, отак і отак. Я, всі мої хворі, яких ми діагностували грип, це був дзвінок, зазвичай це ввечері або на свята, що робити? Підіть, купіть тест на грип, він є в аптеках. Дуже хвилеподібно якось, то він є, то його немає, але знайти в Дніпрі його можна. Дуже простий у виконанні, і тоді вже від результату тесту ви вже зв'язуєте знов-таки зі своїм лікарем і вирішуєте подальшу тактику. Дехто полюбляє самолікування антибіотиками. Широкий спектр дії, тобто від майже усіх хвороб. Наскільки це, ну, правильно взагалі, це біль усіх лікарів, бо ми потім не знаємо, що робити. Ну, в мене була людина, яка хворіє 5 днів, десь бере мій номер телефону, телефонує. Я вже випив таблетку. Чесно, відверто відмовилась навіть їхати, бо ну, тут вже мені майже нема чого робити. Виявилося, що це такий грип, бо наступною захворіла дитина. Їм прийшлося тоді лікувати. Я вважаю, що в нас треба заборонити вільний продаж антибіотиків. І, будь ласка, до всіх прохання, не треба пити антибіотик, який вам призначали місяць назад, або вчора призначили сусідці, або сестрі, або чоловіку. Лікар дивиться на людину і призначає антибіотик саме для вас. Так, зазвичай це 3-4 найменуванні, це широкий спектр, але для кожного він буде свій. І антибіотики не лікують вірусні інфекції. Навіть пневмонія, яка викликана вірусом грипу, вона не лікується антибіотиком. Ви просто подовжуєте своє страждання і свою хворобу. Як тоді діяти? Крім того, що зателефонувати, ну, наприклад, своєму сімейному лікарю. Якщо не маєш сімейного лікаря і маємо температуру 39, наприклад, які перші дії, аби і інших рідних не... Перш за все, максимально ізолювати людину в квартирі. Відкрити вікна, аби був доступ свіжого повітря. Бажано, щоб температура в кімнаті була 19-18 градусів. Вологість – це дуже важко контролювати, але ну, от не так багато вже коштує гігрометр, купіть його. Вологість повинна бути 70-75%. Людина повинна дуже багато пити. Водочку можна? Ні.
Це повинна бути вода, чай, узвари, тільки не молоко при високій температурі. Дати жарознижувальні. За жарознижувальні для дітей дозуйте дуже уважно. Читайте інструкцію. Перевірте, попросіть чоловіка, якщо ви там боїтеся, нехай він прочитає інструкцію та дасть дитині саме ту дозу, яка їй необхідна за віком, та краще дозувати по вазі. Пити і дивитися, якщо не збивається температура. Якщо є так звані червоні прапорці, коли необхідно телефонувати до невідкладної швидкої 103. Це якщо ви бачите, що дитина або дорослий дуже важко дихає, задишка. Якщо змінився колір шкірних покровів, якщо ви бачите десь ціанотичність, ну, синюшність, а якщо блювота невпинна, або якщо ви не змогли знизити температуру впродовж декількох годин двома або трьома, ну, що у вас є, жарознижувальними, тоді викликайте швидку. Швидка виїжджає. Вони до дітей виїжджають завжди і приїжджають дуже швидко. Це вже перевірено. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ну і бажаю і вам, і нам усім здоров'я і не хворіти. Дякую. Дякую. Ну, глядачам 9 каналу нагадаю, що у нас у гостях була сімейний лікар приватної медичної практики Олена Кондратенко.